Декілька фотографій замість тисячі слів. У Дніпрі у музеї АТО відкрилася чергова фотовиставка. Цього разу на знімках. Українські батьки, чиї сини зникли безвісти або перебувають у полоні. Організатори кажуть, виставка – то наче крик душі. У такий спосіб вони хочуть привернути увагу влади до проблем. Світлини вже бачили за кордоном. В Україні фотовиставка побувала у Сєвєродонецьку та Слов'янську. Наразі дісталася Дніпра. Роздивлялася світлини і наша Лада Донець. Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо. З 2014-го й донині чекає сина Тетяна Золотаренко. Після Іловайського котла зв'язок з ним обірвався. Згодом з російських ЗМІ мати дізналася, що син живий. Наразі в полоні. Може, люди, які там, ну, може, на ту сторону їздять, може якийсь контакт, там, може, десь хтось побачить по фотографії, може, хтось якусь інформацію нам надасть. Оце ми надіємося, ну, за допомогою виставок оцих, ми надіємося, що, може, десь якийсь зв'язок з'явиться з них, хлопцями. У Наталії Гордійчук син зник безвісти. Криком душі став вірш, який написала від імені онука. Максим чекає на тата з війни з 2019-го. Ми віримо, ти скоро будеш вдома, повернешся на радість нам усім, обнімешся і, ставши на порозі, промовиш, як же ти підріс, Максим. Світлини українських бійців, які зникли безвісти або опинилися в полоні, на фотовиставці. Зі світлин споглядають родичі воїнів. Їхні очі сповнені надії. Ініціювало виставку громадське об'єднання «Берегиня». Наша виставка – це саме присвята суспільству, щоб вони бачили, підтримували і допомагали родинам, які живуть поряд, які знаходяться поряд з ними, і сини яких знаходяться в полоні. На сьогоднішній день у нас більше тисячі людей безвісти зниклих за особливих обставин. Це 800 цивільних осіб і більше 300 осіб військових. Дніпро – третє місто в Україні, де експонується виставка. Переглянути її можна протягом місяця. Потім вона рушить до столиці. Організатори планують її облаштувати у стінах Верховної Ради 30 серпня – до Всесвітнього дня зниклих безвісти. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».